На тендер зі впровадження е-квитка у Львові подалися 18 компаній. З технічних причин одна паперова версія документів не встигла дійти до автодору. Її розглянуть пізніше, тож наразі до наступного етапу прийшли 17 учасників. Ми відкрили всі документи, провели засідання тендерного комітету. Зараз починається процес оцінки заявок від учасників. Згідно процедур, 45 днів на оцінку даного етапу. Думаю, може швидше і встигнемо. Усі компанії подали новий пакет документів і пройшли до наступного етапу. Це перше випробування із трьох з визначення компанії, що встановлюватиме обладнання для щитування електронного квитка у Львові. На це ЄБРР виділяє кредит 10 мільйонів євро. Ми повинні пройти ті всі юридичні формальні вимоги, які ставить нам Європейський банк, тому що в нього він ставить серйозні вимоги до учасників. І ми, відповідно, оголосивши конкурс, ми бачимо, наскільки є серйозними наміри. Швейцарія, Італія, Туреччина, Корея. Запускати електронний квиток у львівському електротранспорті готові такі світові гіганти, як LG та Daewoo Electronics. Проект передбачає, зокрема, оснащення громадського транспорту засобами автоматизованого прийому та обробки платежів, розбудову мережі продажу та поповнення засобів оплати проїзду, а ще центри обслуговування користувачів та інтеграцію з транспортними системами міста. Автоматизована система дуже потрібна для міста, у якому розвивається громадський транспорт. Коли я сюди приїхав, то побачив дуже багато трамваїв, автобусів, тролейбусів. Це гарна база для розвитку електронного квитка, де люди багато користуються громадським транспортом. Запустити у тестовому режимі автоматизовану систему оплати проїзду мають намір вже у 2018 році. Система електронного квитка у Львові називатиметься «Леокарт». Ірина Ващишин, Віталій Кубліков, Віталій Дорош, Західнет, новини.